У вас є уява, про що ходить в головах у цих росіян, які штурмують місяцями те, що не штурмується? Ну, є декілька моментів. По-перше, вони мобілізували велику кількість, ну, скажімо так, представників біологічного виду Homo sapiens, але це не точно. Це і не Homo sapiens, це люди, Homo erectus, які... я перепрошую, це прямо ходящі, як кажуть в російській мові, в латині і в російській мові, Homo erectus – це до Homo sapiens, це ще людина нерозумна, да, але яка вже прямо ходить. Вони ходять, да, прямо, але з головою проблеми. Так, да, і от є, власне, така особливість, вони мобілізували велику кількість соціально, одна відверто, зеків в основному. І їм, в принципі, взагалі на своїх так само пофіг. І вся історія війн, яких брала участь Росія, вона це доводить дуже красномовно. Зрештою, всі пам'ятають Дружство, війну і штрафні батальйони і тому подібне. Зараз відбувається, насправді, дуже схожа історія. Тобто вони кидають оці штурми, вони кидають мобілізовану піхоту, в основному це зеки. Ну, от вся сіра зона на фронті, всі оці посадки, поля, вони просто завалені трупами цих зеків, мобіків, яких вони навіть не рахують, мені здається, їм абсолютно плювати, там, загинув він чи що з ним сталося, тобто це абсолютно їх не обходить. Так, це не означає, що проти нас воюють лише зеки, у них є все ще доволі багато артилерії, у них є авіація і багато інших речей, які, власне, ще можуть бути для нас створювати певні неприємності. Але загалом тактика, мені здається, все більше схожа на те, що було там, не знаю, у товариша Жукова в умовному 42-му році. Тобто просто навіщо там щось придумати, давайте пошлемо піхоту на штурм, да і все. Ну, загине так загине. Там через 2-3 дні буде нова пачка мобілізованих, яких ми знову пошлемо. Ну, там заодно виявимо якісь там вогневі точки, виявимо опорні вузли оборони. Тобто така от розвідка боєм відбувається і так далі. Тобто це не означає, що це якась комп'ютерна гра, в якій так це все легко і просто, тому що насправді йдуть дуже жорстокі бої. Це все реально нагадує Другу світову війну, так як там не бачили цю війну, ми там уявляли її там з фільмів, з книжок. Ну от реально дуже нагадує. Тобто це дуже інтенсивні бої, але всі їхні спроби, навіть попри той великий тиск, який вони намагаються створити, десь прорвати нашу оборону чи зайти кудись посунути нас, вони не вдаються. Тобто, ну, зокрема, от в нашому секторі ми зараз знаходимося на Бахмутському напрямку, на одному з відтінків Бахмутського напрямку. Я маю на увазі наш батальйон «Свобода», який воює у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. І можемо сказати, те, що так, дуже важкі бої, але хлопці міцно стоять на позиціях, тобто наносять ворогу величезні втрати. І, ну, от, власне, так, на сьогоднішній день бачимо, як уже декілька тижнів, якщо не місяців, російська армія вперто б'ється лобом об українську оборону. І я думаю, ви маєте рацію, це доволі безсенсова історія, але з іншого боку, ну, давайте не скидати з рахунків те, що, ну, у них певною мірою істерика. Вони ж взагалі не розраховували, що так війна затягнеться і так далі. Вони ж все думали там за 3 дні рішити. Вони ж отримують зараз поразку за поразкою. У них істеричне намагання хоч десь отримати хоч якийсь локальний успіх, щоб показати, ну, дивіться, там Харківську область програли, там Херсон, значить, так само Україна звільнила. Ну, от, а отут от ми ще принаймні пробуємо наступати, ми ще пробуємо щось показати. Тобто, тут пане Андрію, дивіться, вибачте, що я перетинаю, перепрошую, але наскільки це може відбитися на ситуації на вашій ділянці фронту? Бо багато хто каже, що якраз виводять росіяни з Херсонщини, і якраз до вас вони прийдуть, оці виведені війська, і підсилять своїм складом особовим. Кажуть військові експерти, що зброї нема у них, вони покидали багато зброї, яка дісталася українському війську, але людей ще 1020 можуть туди прийти. Що це може змінити на полі бою? Ну, ми, звичайно, враховуємо такий варіант розвитку подій, ми до цього готуємося.
Ну, а давайте так ж логічно подумаємо. Нам же ж, знову ж таки, я не генеральний штаб, в жодному разі не претендую на те, щоб бути таким розумним, тим більше в військових справах. Ну, і точно не хочу там давати якісь прогнози, але ну, ми ж теж можемо десь якихось ділянок перевести війська на ті ділянки, де ми вважаємо, що там буде зараз основна битва. Тим більше враховуючи, що ну, нам теж, напевно, немає сенсу зараз там тримати на тих чи інших ділянках ту кількість військ, яка там була раніше, я так дуже завуальовано сформулюю. Тому я думаю, що всі це розуміють. І солдати на фронті це розуміють, і генеральний штаб, я впевнений, це розуміє дуже добре. І впевнений, що всі необхідні кроки будуть зроблені. Ну і зрештою, тут дивіться, важливий фактор, знову ж таки, психології. У них зараз психологічний надлом, і це факт. Вони терплять поразку за поразкою. І в цій ситуації отримати ну, якийсь психологічний, моральний ресурс для якогось великого наступу, ну це дуже складно. І втрати у них величезні, і не тільки втрати в особовому складі, які вони всяк так можуть поповнити, там мобіками, це неважливо, але якось поповнити. В них є величезні втрати в техніці. Ну, зокрема, там уже і американці говорять, там Пентагон заявляє, що до половини всіх танків, які були на озброєнні в Росії, не тільки тих, які вони самого початку зосередили проти України, а взагалі всіх танків, які були в Росії станом на 24 лютого, вони вже втратили половину. Це гігантська, неймовірна цифра. Це те, що накопичилося Радянським Союзом десятиліттями, так? Найбільш мілітаризованою країною світу. Тобто це означає, що в них є великі проблеми в усіх цих аспектах. І тому я ну, розумію, що так, попереду, очевидно, будуть ще виснажливі битви, важкі битви, але ну, ніхто з цього приводу не має, з одного боку, ніяких ілюзій, з іншого боку, ніхто їх уже не боїться. І, власне, всі прекрасно розуміють, що в нас зараз перевага, у нас зараз ініціатива, і все, якби, в принципі, глобально складається на нашу користь. Да, але це не означає, що війна вже завершилась, і це не означає, що ну, треба недооцінювати ворога. Ворога завжди треба прораховувати. І його треба зневажати, його треба ненавидіти, але недооцінювати не треба.